Із Волочиська на схід волонтери та артисти району відвідали військових на Донбасі. Завітали з концертом, який приурочили до Дня захисника України та Свята Покрови. Привезли, скажімо так, хороші художні номери, хороших артистів, порадували наших військовослужбовців хорошим виконанням, підняли їх бойовий дух. Колективи відіграли два концерти у Бахмуті для прикордонників та у містечку Часів-Яр, де дислокується 53-та окрема механізована бригада. Серед військовослужбовців багато вихідців із Хмельниччини, тож побачити знайомі обличчя надзвичайно раді як учасники делегації, так і солдати. Нас всі запитують, розкажіть, будь ласка, як там вони, що там вони. І ти тиждень-два розповідаєш про тих хлопців, і ти надихаєшся їхнім патріотизмом, їхньою мужністю, і надихаєш людей, з якими ти спілкуєшся. На схід із гастролями приїхали не вперше. Далека дорога не лякає артистів, бо тут на них чекають особливі глядачі. До кожного концерту готуються відповідально, ретельно обирають репертуар, виконують пісні різних жанрів. Все ж у концертній програмі переважає патріотична тематика. Всякі концерти приносять удовольствие, допомагають підняти дух, настроєння і понять, що ніхто не забуває солдат, що не забувають свою землю. Традиційно такі поїздки підтримує народний депутат України Сергій Лабазюк. За роки війни за його сприяння неодноразово організовували допомогу на схід. У Волочиському районі поїздки на схід вже стали традиційними. І коли вони організовуються, благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч» завжди долучається. І нам приємно бути сьогодні тут, дарувати концертну програму, теплі, щирі слова вдячності за службу хлопцям, які сьогодні захищають нашу країну, боронять її кордони. Як і годиться, приїхали не лише з моральною, а й з матеріальною підтримкою. У подарунок хлопцям привезли продуктові набори. До слова, на заклик поїхати на схід радо відгукнулися артисти з усіх ОТГ району. Кажуть, такі поїздки потрібні не лише військовослужбовцям, а й тим, хто знаходиться в тилу. Я думаю, що вони чекають таких концертів, таких пісень, розважальних, гарних, веселих. Слідуючий раз, як ми приїдемо, щоб це була вже перемога наших хлопців. На волочиських артистів тут чекали із нетерпінням, бо на сході моральна підтримка подекуди важливіша за матеріальну. Хочемо висловити вам подяку, вам, артистам, які приїхали, провідали хлопців, підняли морально-психологічний стан, бойовий дух. Дякуємо, що нас не забуваєте. А ще такі концерти надихають на перемогу, додають військовослужбовці. Вони розважають особовий склад, а також надихають нас на більш вагомі звершення і до перемоги вперед і вперед. Виступали артисти фактично в польових умовах. У Часовому Ярі, наприклад, концерт влаштували під відкритим небом біля військової техніки. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в зимі назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди-завжди. Це соляна шахта в Соледарі, візит до якої військові влаштували на знак подяки. Тут для делегації провели екскурсію та організували дружній футбольний матч між захисниками та артистами. І все це під звуки скрипки. Це не остання поїздка на схід. Переконані артисти та волонтери мають надію, що наступного разу завітають сюди, аби привітати із перемогою.